Вітаю, друзі мої, слава Україні! І сьогодні свій ювілей прекрасні 35 святкує мужній воїн, захисник, а разом з тим любимий чоловік і татусь Василь Романко із селища Великий Бичків, що на Рахівщині. Приймайте вітання, дорогий Василю, від коханої дружини, люблячих діточок, синочка Артема, донечки Емілічки, вітає Кольчик, дорога сестричка Оксана з сім'єю і любляча матуся. Наш милий і дорогий, як же хочеться сьогодні святкувати у родинному колі за великим родинним столом. Але ти зараз там, де дуже важко, і ми хочемо побажати тобі Господньої опіки на кожному твоєму кроці, благословення та удачі. Бажаємо тобі ще більше міцності і сили, витривалості та терпіння. Хочемо побажати тобі перемог на кожному кроці, а головне – щоби ти повернувся додому живим і неушкодженим. Повернувся якнайскорше і обов'язково повернувся з перемогою. Любимо, молимось, переживаємо і віримо в тебе, як ніхто інший у цьому світі. Віримо, що скоро усі ми будемо разом і будемо щасливі, як ніколи. Мені тебе послали небеса, коли буяло літо і краса, нас поєднало чисте почуття. Така любов буває тільки раз на все життя. Ти мій єдиний коханий, я так люблю, ти знаєш, сам до несями. І почуття, як океан між серцями, нам хвилі радості дарує знов і знов. Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила. Вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов. Коли тебе, коханий мій, нема, моя любов, моя душа німа.